Офіційним листам, документам та угодам вільний доступ. Такий підхід пропонують експерти і посадовці з Естонії та Швеції, котрі приїхали ділитись досвідом електронного врядування із прикарпатцями. Мовляв, документу обігу мережі – то благо для громадян, бо не лише економить час, а й запобігає корупції. В нашому країні на місцевому рівні тайн немає. Если кто-то думает, что договора, заключенные местным самоуправлением с кем-то, это тайна, то у нас это не тайна. И, а что там смотреть можно? Ничего такого, информации там нет, чего нельзя сделать доступным. У нас владні рішення теж не приховують. Все можна відшукати на інтернет-сайтах, запевняють місцеві посадовці. І хоча до голосування у мережі ще зарано, однак для розвитку електронного врядування в Івано-Франківську і так зроблено чимало. Функціонує ЦНАП, електронний запис до дитсадків, а ще міська інтернет-приймальня для громадян. Та роботи при цьому не початий край, бо перспективи в електронного врядування надзвичайно широкі. Якщо у нас є якісь, ми вважаємо, райони криміногенні, то, наприклад, електронне врядування, програма «Безпечне місто», вона допоможе міліції в тому і зробити той чи інший район безпечніший для наших мешканців. Що стосується громадського транспорту, так, електронне врядування і тут може розвиватися, це і медицина, коли всі електронні бази, наприклад, електронні ці карточки для мешканців, для тих особливо, що хворіють, то може бути доступний лікар, який може надати практичну допомогу через інтернет. Надалі на Івано-Франківщині планують запускати електронний документообіг, картографічні матеріали, мобільні додатки та кол-центр. Місцеві чиновники рахують кошти, мовляв, нововведення обходяться дорого, тож сподіваються на підтримку міжнародних фондів. Втім, експерти відзначають, головне – моральна готовність людей до переходу на модерні форми врядування.